Браття мої, Україна потребує нашої допомоги. Настав час тяжких випробувань. Війна прийшла в наш дім. Гинуть діти. Калічу задолі ні в чому невидних людей. Я уповноважений заявити про створення козацького батальйону Нацгвардії. Побратимів по духу, вірі і за переконаннями. Звертаюся до всіх козаків, кому не байдужа доля наших дітей. Хто без вагань, готовий пролити свою кров і мужньо віддати своє життя. Записуйтеся у козацький батальйон і захищайте нашу батьківщину. Слава Україні! Смерть ворогам!